Ремонт харчоблоку у 17-й школі закінчили за 3 місяці. Фактично із нуля відремонтували приміщення їдальні, закупили меблі, столи і стільчики для школярів. Оновили кухонне обладнання для приготування їжі і зберігання продуктів. Це холодильники, електроплити, жарові шафи та кухонні поверхні. Взагалі класно. Всі восхищаються нашим залом, обладнанням, столовою. У нас обладнання 30 років тому, 30 років простояло. Як воно може бути? Холодильники убитые, котлы убитые, все поштопанные. Сейчас все новое. Легче ж готовить и быстрее. Поступово школа переходить на нове меню для учнів, згідно оновлених норм харчування. Сьогодні на обід мають гречаний суп, пюре із котлетою, буряковий салат, апельсин і чай. Мені столова дуже даже нравится. Мені нравится в ней їда і то, що вона красивая. Ми намагаємось вводити за меню Клопотенка ті справи, які можливо готувати з тих харчових продуктів, які замовлені. Але в подальшому, з січня місяця, вже проводяться тендерні закупівлі відповідно до нового меню. Ремонт харчоблоку та їдальні із придбанням обладнання обійшовся у 8 мільйонів гривень. Проєкт реалізували на умовах співфінансування – із міського бюджету, коштів на соціально-економічний розвиток територій та освітньої субвенції. З міського бюджету 4,5 мільйона ми виділили коштів на відповідні ремонтні роботи і придбання обладнання. З державного бюджету 2 мільйона і з обласного – 1,5. Я думаю, що така програма повинна і в подальшому продовжуватися. Чому? Тому що ми відповідним об'єднанням програм міського і державного бюджету ми можемо об'єднати наші зусилля і швидше відремонтувати всі харчоблоки і всі їдальні. Нове обладнання для харчоблоків цьогоріч придбали ще для 17 шкіл Сумської громади. У 9 навчальних закладах провели ремонти харчоблоків, зокрема у школах Стецьківки та Великої Чернеччини. Тоня Борзеленко, Володимир Сурков, АТВ.